Тайны Рударці. Ситуація на сьогоднішній ранок наступна. Втрат та постраждалих серед мирного населення неозброєного немає. На атомній станції в роботі знаходиться 4-й енергоблок. Працює без зауважень. Блоки теплової електростанції також працюють без зауважень. На навчально-тренувальному центрі Запорізької атомної станції пожежу ліквідовано. Що стосується вчорашнього дня, що проходило, які наслідки. Що стосовно пострілів. В мирне населення постріли не відбувалися. Якщо відбувалися, то відбувалися холостими набоями. Пострілів у житлові квартали не було. Жертв поранених серед мирного населення неозброєного немає. Закликаю мирне населення не провокувати військових Збройних сил Російської Федерації. На сьогоднішній день наше завдання, той ситуації, яка склалася, забезпечити максимально спокійний та працездатний стан всіх інженерних мереж та комунальних підприємств. Сьогодні в місті відсутнє опалення, пошкоджений трубопровід, водопровід сетової води. Електропостачання в місті відновлено, водопостачання також відновлено. Зараз будемо намагатись всі сили пустити для того, щоб було у місті тепло. Дякую.